У Києві знайшли мертвим відомого у Дніпрі активіста і волонтера Олександра Карасьова. Саша був сиротою, йому ще не було і року, як потрапив до інтернату. Дитину залишили батьки, бо народився з вадами здоров'я, мав атрофію рук і ніг через ДЦП. Також були проблеми з очима. Олександру зробили кілька операцій, він міг пересуватися і взагалі був дуже самостійним. Жив і навчався спочатку в інтернаті, потім в будинку для людей з інвалідністю, далі виборов своє право на житло. Отримав вищу освіту, навчився готувати, шити і навіть вишивати. Був дуже чуйним і добрим, підтримував маломобільних людей, дружив зі своїми однокласниками по інтернату, брав участь у багатьох заходах задля розвитку безбар'єрності в місті. Нещодавно переїхав до Києва, про що давно мріяв і дуже радів, що збулося. Сашко мав свій YouTube-канал, був активним у соцмережах. Інформацію про загибель Карасьова підтвердила столична поліція. Тіло з численними ножовими ранами знайшли 17 вересня в районі Академмістечка. Кому перейшов стежку добрий та світлий молодий чоловік із інвалідністю, намагається встановити слідство. А зараз фрагмент з архіву Саші Карасьова. Где по солнышку на каждого, где нигде мала, не жадного, там любовь царит, и это видно. Рай, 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 берегом свои мечты, мы плывем на край земли, мы по облакам.